8. Успіх на допиті. Через годину, коли вже було зовсім темно, до будинку номер 62 по провулку Пікпюс підійшли двоє чоловіків і дитина. Старший з чоловіків підняв молоток і постукав. То були фошлеван, Жан Вальжан і Козета. Старі ходили по козету до зеленярки на вулиці Шменвер, куди фошлеван відвів її напередодні. Останні 24 години козета нічого не розуміла і мовчки дрижала. Дрижала вона так, що навіть не плакала, крім того, вона нічого не їла і зовсім не спала. Шановна зеленярка ставила їй різні запитання, і у відповідь на них діставала самі похмурі погляди. Козета не розповіла ні слова про те, що бачила та чула останні два дні. Вона догадувалась, що в їхньому житті відбувається якась криза, вона глибоко відчувала, що треба бути розважливою, хто не зазнав на собі непереможної влади цих трьох слів, особливим якимось тоном вимовлених на вухо маленької наляканої дитини, не каже нічого Страх німий. І ніхто не береже секрету так, як дитина. Зате, коли після цих жахливих 24 годин козета знову побачила Жана Вальжана, то з радості скрикнула так, що вдумлива людина відчула б у цьому крику у вихід з безодні. Фошлеван, живучи в монастирі, знав паролі перед ним розчинились усі двері. Так було розв'язано подвійну і страшну проблему. Вийти і ввійти. Воротар, діставши відповідні інструкції, відкрив їм хвіртку в глибині двору проти воріт, яка сполучала двір з садом і яку двадцять років тому було ще видно з вулиці, воротар провів їх усіх через цю фіртку, а звідти вони пройшли до приймальні, де напередодні настоятелька давала розпорядження Фошлеванові. Настоятелька з чутками на руці дожидала їх. Біля неї стояла одна з матерів гласних з опущеним покривалом, приймальню освітлювала, або, краще сказати, вдавала, ніби освітлює, єдина свічка. Настоятелька оглянула жана вальжана. Ніщо не бачить так добре, як опущене око. Потім вона почала розпитувати Це ви, той брат? Так, преподобна мати. відповів Фошлеван. Як вас звати? Фошлеван відповів Ультім Фошлеван. У нього й справді був колись брат Ультім. Тоді вже померлий. Звідки ви? Фошлеван відповів «З її біля ам'єна. Скільки вам років? Фошлеван відповів П'ятдесят. Який ваш фах?» – Фошлеван відповів Садівник. Чи добрий ви християнин? Фошлеван відповів У нашій родині всі такі. Це дівчинка ваша? Фошлеван відповів Так, преподобна мати. Ви її батько? Фошлеван відповів Дід. Він добре відповідає. шепнула на стоятельці мати гласна. Жан Вальжан не вимовив ні слова. Настоятелька пильно подивилась на козету і пошепки ж сказала матері гласній Вона буде некрасива. Обидві матері кілька хвилин дуже тихо розмовляли в одному з кутків приймальні. А потім настоятелька повернулась і сказала Батько фован, дістаньте другий наколінник, Тепер вам потрібні будуть два їх. І дійсно, на другий день у седут два бубонці. І черниці не могли вдержатись, щоб не підняти краєчок свого покривала. Під деревами можна було побачити двох чоловіків, які стоячи поруч, скопували землю фована і другого. Надзвичайна подія мовчанку порушували настільки, щоб сказати одна одній Це помічник садівника. А матері гласні додавали Брат батька Фована. Жан Вальжан улаштувався тут як слід. У нього був шкіряний наколінник і бубонець. Він служив і звався Ультім Фошлеван. Своїм прийомом він найбільше був зобов'язаний зауваженню настоятельки відносно козети. Вона буде некрасива, сказала та. Зробивши такий прогноз, настоятелька зараз же відчула симпатію до козети і взяла її. Як безплатно пансіонерку. І це дуже логічно. Хоча в монастирі немає дзеркала, черниці знають про свою зовнішність. Почуваючи себе гарною, дівчина не дуже охоче стає черницею. Духовне призвання часто буває зворотно пропорціональне красі, і від поганих навроду жінок чекають більшого, ніж від гарненьких. Звідси й така симпатія до некрасивих. Вся ця пригода звеличила милого старого фошлевана. Він здобув потрійний успіх, у Жана вальжана, якого урятував і дав йому притулок, у Гробокопа Гріб'є, який уважав, ніби фошлеван урятував його від штрафу, і у монастирі, який завдяки йому поховав мати розп'яття під престолом, обдуривши уряд і догодивши богові. На малому підпюсі з'явилася труна з трупом. А на вожірарському кладовищі порожня труна. Громадський лад був глибоко порушений, але ніхто не помітив цього. У монастирі ж фошлеванові були дуже вдячні. Фошлеван став найкращим служників і найціннішим садівників. При наступному візиті архієпископа настоятелька розповіла його про освященство все, почастикаючись, почасти пишаючись своїм вчинком. Виїхавши з монастиря, архієпископ пошепки, але з похвалою, розповів про це панові Делаті, сповідачеві при дворі, згодом архієпископи Віреймському і кардиналові. Захоплення фошлеваном дійшло аж до Рима. Ми бачили лист від тодішнього папи Леона XII, адресований одному з його родичів Паризькому нунцієві де Донча. Там написано в одному з Паризьких монастирів є переказують чудовий садівник і свята людина фошлеван на ім'я. Але тріумфи Фошлевана не дійшли до нього в його хатині. Він продовжував щепити, полоти, прикривати свої бахчі і не знав нічого ні про свою чудовість, ні про свою святість. Про свою славнозвісність він підозрював не більше, ніж Даргемський або Сарейський бик, портрет якого. Вміщують у «Illustrated London News» ілюстровані лондонські новини. З таким підписом Бик, що дістав приз на конкурсі рогатої худоби. Теклесі. Тедемо пізно. Розділ дев'ятий. Замкнення Козета мовчала і в монастирі. Козета цілком природно вважала себе за дочку Жана Вальжана. А втім, нічого не знаючи, вона не могла нічого й сказати і не сказала б нічого, якби й знала. Нещастя, яке ми щойно зазначили, найбільше привчає дітей до мовчання. Козета стільки перетерпіла. Що боялася всього, навіть говорити, навіть дихати. Як часто одне якесь слово обвалювало на неї цілу лавину? Живучи в Жана Вальжана, вона ледве почала заспокоюватись. До монастиря козета звикла досить швидко. Вона шкодувала тільки, що з нею нема Катрін, але не насмілювалась говорити про це. А проте один раз вона таки сказала Жанові Вальжану Батьку. Я взяла б її, якби знала. Ставши монастирською пансіонеркою, козета мусила вдягти форму вихованок монастиря. Жан Вальжан добився, щоб йому повернули костюм, який вона носила перед тим. То було траурне плаття, дане ним дівчинці тоді, коли козета покидала корчму на радії. воно було ще не дуже приношене. Це плаття. Разом з її шерстяними панчохами та черевиками, переклавши їх силою камфори та ароматичних трав, яких багато буває по монастирях, Жан Вальжан сховав у маленький чемодан, що його він спромігся дістати. Чемодан він поставив на стілець біля свого ліжка, і ключ від нього завжди мав при собі. Що то за ящик, батьку, який так добре пахне? спитала його якось козета. Крім слави, про яку ми щойно говорили, і про яку сам він не знав нічого, фошлеван мав іще іншу нагороду за свій добрий вчинок по перше, він був щасливий, а по друге, мав багато менше роботи, бо тепер вона розподілялася на двох нарешті, люблячи нюхати тютюн, він завдяки присутності пана Мадлена дістав змогу споживати його втроє більше, ніж раніше. І з куди більшою насолодою, бо платив за тютюн пан Мадлен. Черниці не визнавали імені Ультім і називали Жана Вальжана Другий фован. Якби в святих жінок було хоч трохи прозорливості жавера, вони спостерегли б, що коли справи саду вимагали відвідування міста, то йшов неодмінно старший фошлеван, кривий старик, і ніколи його брат. Але чи то тому, що їхні очі, звернені завжди до Бога, не вміють шпигувати, чи то тому, що вони забагато стежили одна за одною, тільки на це вони не звернули жодної уваги. І Жан Вальжан добре зробив, що притаївся, і нікуди не виходив. Жавер понад місяць не спускав кварталу з очей. Для жана Вальжана цей монастир був немов оточений безоднями острів. Чотири стіни обмежували тепер його світ, він бачив досить неба, щоб почувати себе задоволеним, і досить бачив козету, щоб почувати себе щасливим для нього почалось спокійне життя. Разом з старим Фошлеваном він жив у хатині в глибині саду Цей поштокатурений будиночок, який існував ще в 1845 році, складався, ми знаємо, з трьох кімнат. Зовсім порожніх, з самими лише стінами. Найкращу з кімнат, всупереч опорові Жана Вальжана, батько Фошлеван передав панові Мадлену. Стіни її, крім двох гвістків, для наколінника і для коша, прикрашала ще роялістська асигнація 93-го року, прибита над каміном, яка мала такий вигляд Армія католицька та королівська. Іменем короля дорівнює десяти ліврам. За речове постачання АРМІЇ Підлягає відшкодуванню по встановленні миру. СЕРІЯ 3, номер 10390. СТОФЛЕ ПРИБИВ ТУДИ ЦІ вандейські Гроші. Померлий у монастирі попередній садівник, що його заступив фошлеван. Жан Вальжан цілий день працював у саду і був дуже корисний. Колись він підрізав дерева. І охоче став тепер садівником. Читач пам'ятає, що він мав найрізноманітніші знання сільського господарства. Тепер він застосовував їх майже всі дерева в саду були дички, він понащепив їх, і дерева почали давати прекрасні плоди. Козеті дозволили щодня приходити до нього на годину. Сестри завжди бували сумні. А він був добрий. І дитина, порівнюючи його з ними, просто обожувала його. Певного часу вона бігла до хатини. Входячи в халупу, вона обертала її на рай. Жан Вальжан був в захваті і почував, що щастя козети робить і його щасливішим. В радості, що її через нас зазнають інші, є та принадна особливість, що замість бліднути, як всякий інший відбиток. Вона повертається до нас ще променистішою. Під час перерв Жан Вальжан здаля дивився, як бігає та грається козета, і відрізняв її сміх від сміху інших. Тепер козета сміялася. Через це навіть обличчя її дещо змінилося. Похмурий вираз на ньому зник сміх, як сонце. Він проганяє зиму з лиця людини. Коли, по закінченні перерви, козета повертала до кімнати. Жан Вальжан дивився на вікна її класу, а вночі вставав, щоб глянути на вікна її дортуару. У Бога є свої путі. Монастир і козета підтримали і довершили в Жані Вальжані те, що розпочав єпископ. Чеснота одним своїм боком, безперечно, межує з гордістю. Їх з Збудований дияволом міст. Жан Вальжан, може, сам того не знаючи, був досить близький від того моста, коли проведіння закинуло його в монастир на малому пікпюсі. Поки він порівнював себе тільки з єпископом, він уважав себе за недостойного і поводився смиренно. Але останній час він почав порівнювати себе з людьми, і в ньому зароджувалася гордість хто знає. Може, вона непомітно знову перейшла б у ненависть. Монастир зупинив його на цьому схилі то було друге бачене ним місце ув'язнення. Замолоду на початку свого життя і пізніше, зовсім недавно, він бачив інше таке місце жахливе і страшне, і жорстокості в ньому завжди здавалося йому несправедливістю правосуддя і злочинством закону. Тепер, після каторги, він бачив монастир, він думав про те, що колись був каторжником сам, а тепер спостерігає монастирське життя і з тугою в серці мислено порівнював їх. Іноді, спершись на заступ, він повільно спускався в бездонні звиви своїх думок. Він згадував колишніх своїх компаньонів, які вони були нещасні. Вставали на світанку і працювали до ночі, їм майже не залишали часу на сон, спали вони на похідних ліжках, на матраці не більше, ніж у два пальці завтовшки, в кімнатах, які опалювали тільки в найхолодніші місяці, вдягали їх у жахливі червоні сюртуки, як особливу ласку дозволяли носити полотняні штани у велику спеку і шерстяну блузу у люті холоди. Вони пили вино і їли м'ясо тільки тоді, коли їх виряджали на найважчі роботи. Вони не мали більше імен, а позначалися номером, стаючи і самі якимись цифрами. Вони опускали очі, стишували голос, їм обстригали волосся, і жили вони в ганьбі під ударами палиці. Потім думки його переходили на істоти. Які були тепер перед очима в нього, ці істоти теж із постриженим волоссям, ходили, опустивши очі, розмовляли, стишивши голос жили вони не в ганьбі, але з них всі глузували, палиця не нівечала їм спину, але самобичування пошматувало їхні плечі. Прізвища їхні теж зникли для світу, існували вони тільки під урочистими іменами. Вони ніколи не їли м'яса і не пили вина, а часто й голодували до самого вечора. Вдягалися вони не в червону куртку, а в чорний саван, важкий влітку, легкий узимку, і не мали права будь як змінювати його. Вони не мали права, залежно від пори року, ходити в полотняному одягу або вдягати додатково пальто і протягом шести місяців носили саржаву сорочку. Від якої їх трусила пропасниця. Жили вони не в кімнатах, опалюваних тільки в найхолодніші дні, а в келіях, де ніколи не розтоплювали вогню. Спали вони не на матрацах в два пальці завтовшки, а просто на соломі. Та їм взагалі не давали спати. Щоночі, після заповненого важкою роботою дня, розморені першими хвилинами спочинку, саме тоді. Як починаєш засинати і трохи зогріватись, мусили вони прокидатися, вставати і йти молитися в похмурій, крижано холодній церкві, стоячи колінами на камені. У певні дні кожній з цих істот треба було по черзі стояти навколішки 24 години підряд, на плитах, або, схрестивши руки, лежати ниць. Там були чоловіки, тут жінки. Що зробили ті чоловіки? Вони крали, гвалтували, руйнували, вбивали. То були бандити, фальшивомонетники, отруйники, палії, вбивці, От це вбивці. А що зробили ці жінки? Нічого. З одного боку розбійництво, обман, шахрайство, насильство, розпуста, вбивство, різні види кощунства. Всі відміни злочинів, з другого боку єдине невинність невинність довершена, майже піднесено загадкова, яка поки що прив'язана до землі доброчесністю та вже тяжіє до небес через святість? З одного боку признання пошепки в злочинах, з другого признання вголос у своїх помилках. І Які ж злочини? І які помилки? З одного боку міазми, з другого несказанні аромати, з одного боку моральна чума, яку стережуть під жерлами гармат і яка повільно жере зачумлених, з другого чисте горіння всіх душ на єдиному вогнищі там морок, тут сутінь. Але сутінь повна світла, а світло повне сяйва два місця рабства. Але в першому можливе звільнення завжди передбачуваний, обмежуваний законом термін і нарешті втеча, в другому рабство довічне, а замість надії в далекому, далекому майбутньому мерехтіння волі, що його люди називають смертю. У першому місці скуті самими кайданами, в другому своєю вірою. Що виходило з першого? Нескінченні прокляття скрегіт зубів, ненависть, розпачлива злість, зойк гніву проти суспільства, ущипливе глузування з неба. Що виходило з другого? Благословення і любов? І в обох цих місцях, таких одмінних одне від одного, і таких подібних, ці такі різні істоти здійснювали одне і те ж спокутування. Жан Вальжан добре розумів спокутування перших, спокутування особисте, спокутування за самого себе, але він не розумів спокутування других, спокутування цих бездоганних, без єдиної плями істот, і стрепетом питав себе спокутування чого? Яке спокутування? І голос його совісті відповідав Це найбільш божественне спокутування людини, спокутування. За гріхи інших тут нема ніяких особистих теорій. Ми тільки оповідаємо і переказуємо погляд Жана Вальжана та віддаємо його враження. Він мав перед своїми очима найвеличезніший зразок самозрачення, найвищу вершину доброчесності, невинність яка прощає людям всі їхні помилки і сама спокутує їх, добровільне рабство та тортури муки, яких вимагають для себе безгрішні душі, щоб позбавити їх тих, хто согрішив. Любов до людства, яка, бувши поглинена любов'ю до Бога, залишається проте самостійною і благальною, кволі істоти, що страждають так, як покарані, і всміхаються усмішкою нагороджених. І Жан Вальжан згадував, що він насмілювався скаржитись. Посеред ночі він часто вставав послухати подячні співи цих невинних, придавлених строгостями істот, і його обсипало морозом, коли він думав про те, що покарані по заслузі підносили свій голос до неба лише для богохульств, і що він сам, нещасний, сварився кулаком на Бога. Здирання на мури, перелізання через них, пригоди, що загрожували смертю. Всі зусилля спрямовані на те, щоб вийти з першого місця спокутування, він зробив їх знову, щоб увійти в друге. Це вражало його, і змушувало глибоко замислитись, як над зробленим пошепки попередженням з боку проведіння. чи не був то символ його долі? Цей будинок теж був в'язницею і мав похмуру схожість з тим місцем, з якого він колись утік. Але Жан Вальжан ніколи не уявляв собі нічого подібного. Він знову бачив залізні грати та засуви але для кого? Для ангелів. Високі стіни, споруджені для тигрів, він бачив знову але круг овець це було місце спокутування, а не покарання. Але воно було ще більш суворе, зловісне та безжальне, ніж було те. Ці жінки гнулися більше, ніж каторжники. Холодний, лютий вітер, що заморожував його юність, віяв у закратованому і зачиненому на замок яструбнику. Ще холодніший і ще болісніший вітер дов у клітці голубок. Чому? Коли він думав про це, всю його істоту поглинала ця велична таємниця. Коли міркуєш так, пиха зникає. Він оглянув себе з різних боків, відчув свою нікчемність і багато разів плакав. Все, що ввійшло в його життя за останні шість місяців, навертало його до святих повелінь єпископа Козета через кохання, монастир через смирення. Іноді, смерком, коли в саду не бувало нікого, Жана вальжана можна було бачити на колінах посеред алеї. Суміжної з церквою, перед вікном, у яке він дивився в ніч свого прибуття сюди. Він стояв, повернувшись туди, де лежала молячись сестра Спокутниця, молився й він, схиливши коліна перед цією сестрою. Ставати навколішки перед Богом, він, здається, не насмілювався. Жана Вальжана. Повільно опановувало все те, що оточувало його цей мирний сад, ці ароматні квіти, ці діти з їхніми радісними криками, ці поважні, прості жінки, цей мовчазний монастир. І потроху в його душі почав з'являтися мир, як у цьому монастирі, аромат, як у цих квітів, щирість, як у цих жінок, радість, як у цих дітей. Він думав про те, що дві божі оселі дали йому притулок під час двох критичних моментів у його житті перша, коли перед ним зачинялися всі двері, і суспільство відштовхувало його, друга, коли суспільство почало його переслідувати, і йому знову загрожувала каторга, без першої він знову вдався б у злочинства, без другої знову став би мучитись. Серце його спливало вдячністю, і він любив чимраз більше. Так минуло кілька років. Козета підростала. Кінець другої частини роману Віктора Гюго Знедолені. Для Вас читав характерник. Запис здійснено у грудні 2021 го січні 2022 го року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.